Добрий день, Денис. Ну, все працює, все ок, закінчили. Там рядочок лишили хлопцям під верхом. Вони ще заведуть жаростойкий гіпсокартон туди. І потім уже підіжмуть, доложать. Провірили легенько, все працює. Вихлопа нема ніякого. Бачите, обратки немає. Все ок. Це легенько картоном тут у вас назбирали. Ну, поки топити не рекомендується. 27 суток. Всі ці суміші не 27 суток повинні стояти. Так виглядає все.